На жаль, більшість українських блогерів свідомо чи не зовсім свідомо порушують податкове законодавство. Неправомірні розіграші грошей, машин чи техніки, незаконні знижки на курси чи товари, збір донатів без жодної реєстрації та звітності. Зараз з вами детально пройдемося по всіх схемах та нормах закону, тому додивляйтесь, до кінця інформація справді варта уваги. Особливо важливо це все знати та враховувати, враховуючи справу Слобоженка, із якою будемо проводити певні паралелі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Зараз, напевно, більшість чули про кейс Слобоженка, відомий український бізнесмен та блогер, який хизувався дорогими авто в інтернеті. І саме такий посил подають українські медіа про цю людину. Чесно кажучи, мені потрапляли в рекомендації деякі його ролики. І перше питання у мене як у податкового адвоката, яке виникало, а чи подав він податкову декларацію про майновий стан і доходи за всі свої отримані прибутки, куплені автомобілі і тому подібні речі? І Беп теж насправді догадалося, що можна переглянути. Відео в інтернеті та звірити те, що показано на відео, з його податковими деклараціями про майновий стан і доходи, і таким чином дійти до висновку про ухилення у сплатах. Податків, і саме в цьому кейсі це дуже дуже очевидні речі, чи призведе таке розслідування до ув'язнення блогера? Навряд чи. я не думаю, що так буде, адже слідство ведеться за статтею 212 кримінального кодексу, яка передбачає, що в разі повної сплати податків та відшкодування збитків держави особа звільняється від кримінальної відповідальності, тому в гіршому випадку підуть саме таким шляхом. В більшості блогерів, звичайно, немає таких явних порушень податкового законодавства, як це є у справі Слобоженка. Але у більшості блогерів, які мають напевно понад 10 тисяч підписників, можна все одно помітити багато мікропорушень, і давайте по них всіх. Пройдемося. Фактично, кожен блогер для набору аудиторії використовує такий інструмент, як розіграші. Можна виграти авто, можна виграти айфон, можна виграти гроші або ще якісь цінні призи. І податковий кодекс насправді для таких розіграшів встановлює чіткі та послідовні процедури, як їх проводити. І якщо не дотриматись цих процедур, то це, звичайно, що призводить до несплати податків, штрафів та податкових порушень. І якби блогери насправді не називали свої розіграші, чи це подарунок, чи це... Безкоштовна передача, чи це лотерея. будь-яке переміщення, техніки грошей чи машин від однієї особи. До іншої, яка не є родичем, оподатковується. Стаття 176 податкового кодексу вказує, що у разі проведення розіграшу платники податків зобов'язані нарахувати податок на суму виграшу. А якщо приз оцінюється як безкоштовний, мають братися ринкові ціни призу для того, щоб визначити суму податку до сплати. При цьому стаття 176.3 уточнює, що розіграші оподатковуються за загальною ставкою: 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Чи може Податкова до вас заходити у профіль та порахувати кількість розіграних вами айфонів, автомобілів чи грошей за рік. І нарахувати цей податок абсолютно без проблем. Головне, щоб було бажання. Також хочу закцентувати увагу, що оподатковуються і подарунки згідно статті 165.1.39 податкового кодексу визначається, що якщо подарунок дешевше 25% від суми однієї заробітної плати, то ми подаємо про таке дарування звіт в будь-якому випадку, але податок можемо не платити. У 2024 році не оподатковуються подарунки на суму до. До 25 гривень. Якщо ж блогер дарує дорожчий подарунок, наприклад, iPhone, який коштує 50 тисяч гривень, такий блогер має, по-перше, внести в державний бюджет 9 тисяч гривень податку на дохід, 750 гривень військовий збір, а також подати звіт 4 про сплачений податок на суму переданого подарунку розіграшу чи просто безкоштовно переданої речі. І тут у вас виникне логічне питання. Так, стоп, невже купивши своєму чоловікові чи синові подарунок, я теж маю заплатити податок? Ні. Оскільки передача коштів та подарунків між родичами першого та другого рівня споріднення не оподатковується. А якщо це інші особи, не родичі, саме тоді треба платити податок. Ще одне питання, яке може виникнути, це офіційне розмитнення техніки, яку розігрує блогер. Якщо він її купив у сірого продавця, то виходить, сірий продавець її не розмитнив і не заплатив податки за розмитнення. Потім цей сірий продавець отримав прибутки і не заплатив з цього податок. А потім ще блогер розіграв цей товар і теж не сплатив податок із розіграшу. Получається таке собі комбо. Також класично ми можемо зустріти продаж інфопродуктів із тригерами, типу тільки сьогодні 50% знижки на курс, який коштує 300 доларів, і ви можете його купити за 150 доларів. Проте чисто юридично словом знижка не можна розкидуватися просто так. Стаття 8 закону про рекламу у пункті 4 дуже чітко вказує, що в разі оголошення знижки має бути вказано дату початку та дату закінчення цієї знижки, а також обов'язково має бути вказано співвідношення зниженої ціни до повної. Крім того, у пункті 5 статті 15 закону про захист прав споживачів вказано два обов'язкових правила для знижок. По-перше, має бути вказана тривалість знижки, а також для того, щоб написати позначку знижка чи розпродаж, ціна справді має бути нижчою від звичної ціни для товару чи послуги. Досить часто інтернет-магазини та продавці інфопродуктів нехтують цими правилами і пишуть слово знижка просто заради того, щоб написати. Ну і, звичайно, не можу не згадати про постійні збори донатів, які проводять всі підряд. Для того, щоб збори були дійсно офіційні, особа має зареєструватися в реєстрі волонтерів згідно порядку формування та ведення реєстру волонтерів. І цей порядок затверджений наказом Міністерства фінансів номер 1089 Потрібно чітко повідомити податковій номер рахунку, на який буде збиратися благодійна допомога. Крім того, волонтер щороку має подавати звіт в податкову про зібрані кошти. І це ті механізми, які дозволяють державі чітко захистити громадян і контролювати збори та виявляти шахраїв. Якщо ж цю процедуру реєстрації в реєстрі волонтерів не пройти, значить весь отриманий дохід підлягає оподаткуванню у розмірі 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.